Та в мене з Єремієвим завжди були нормальні стосунки. Я не вступав ніколи з ним конкурентні. Ми не були друзями, я не вступав ніколи з ним ні в які публічні дискусії агресивні. Але сталася біда. Морально мені, і я вагався, як це буде виглядати морально, якщо людини на окрузі немає, а те, що робиться, а те, що робиться в Верховній Раді на сьогоднішній момент, я вам скажу чесно, і навіть той укроп, який є, і депутати, які хочуть в нього війти, і якось сформувати групу в Верховній Раді, і доносити правду, не виходить. Тому я на 90% схиляюсь до того, що мені треба буде піти в Верховну Раду для того, щоб все ж таки прийняти участь в цій політиці. Рівно рік, ну трошки більше, я знаходився в Одесі губернатором. В нас не було ні одного питання, ні одної наради з економічних питань ні в уряді, ні в адміністрації президента. Нас нікого, не то, що мене, хоча до мене було особливе відношення, ну друге, перше було до мого Дніпропетровського колеги. Спочатку він стояв по особливому відношенню, потім я. Не те, що нас не запрошували, не запрошували ні одного губернатора з питаннями, яка економічна проблема в краї, що треба дати, які дотації, як ви відчуваєте політичний настрій населення. За рік не було ні однієї такої наради. Який би не був той самий Кучма, який би не був той самий Янукович, але країна якимось чином управлялася і працювала. Сьогодні це хаос, який, не дай Бог, може вилитися на вулиці, те, що ми бачили вчора біля Верховної Ради. Тому відсотків на 90, якщо будуть вибори, напевно, я прийму таке рішення.